У Дніпропетровську стріляли в міліціонера, правоохоронець отримав кулю. У Луганську батько-сатаніст повів дітей з дому, щоб убити під час ритуалу. Дворічна дочка від його рук загинула, старшого хлопчика врятувала міліція. А на Житомирщині впав літак. Про це далі у надзвичайних новинах. У студії Костянтин Стогній. Я вас вітаю. Київрада сьогодні працювала під охороною. Спокій депутатів охороняло аж 8 автобусів з «Беркутом». А боятися народним обранцям було чого. Одного з активістів, які намагалися потрапити на сесію, знайшли холодну зброю. Наші журналісти з'ясовували, з якою метою чоловік ходить центром столиці з ножем. Вчорашній бліцкриг у Київській міській раді, здається, став несподіванкою для самих бунтарів. Відчувши смак легкої перемоги, молодь мала серйозні наміри ночувати у колонній залі Марії. Та щойно вони розклали шахи і прийнялися до бутербродів, як їм дали команду спати вдома. Романтики не вийшло. Ми складно сюди пробивалися, ми все ж таки сюди зайшли. Було проведено маса переговорів з Поповим, з Герегою, навіть її зловили. Була виконана ця вимога. Представники громадськості в цю робочу групу включені. Налякані народним заколотом, міські очільники вирішили з людьми не конфліктувати і включили до складу громадської ради заявлених активістів. Ці події, які вчора відбувалися в будівлі, шокували депутатів міської ради. Ми готові були до співпраці, до розмови. Завжди агресія породжує нову агресію, і ми абсолютно ніколи не доб'ємося результатів. Тому завжди потрібно йти на компроміси. Сьогодні вже 22 представників громадськості отримали тимчасові перепустки на пленарні засідання. Настрій у вчорашніх штурмовиків бойовий. Та атмосфера взаємного порозуміння і любові тривала недовго. Під час обшуку металошукачем у одного з активістів виявили кухонний ніж. Значить, прізвище Євген Караш. Євген Караш. Громадський активіст, який був запрошений на сесію Київської міської ради. Тобто ніж ви забрали, а активіст пішов на засідання? Пропустили, так, перепуска є, але зараз прийдуть співробітники міліції, і вони будуть вирішувати, є це холодна зброя, нема. Сам потенційний головоріз тим часом перебував у сесійній залі у безпосередній близькості до трибуни. Утім, під час найважливішого голосування прийняття бюджету Києва на 2013 рік нічого жахливого так і не сталося. А зараз я ставлю на голосування про бюджет міста Києва на 2013 рік в цілому. Визначаємось. За 72. Рішення прийнято. Із сесійної зали власник ножа вже виходив головним героєм дня. Ну, по-перше, настрой депутатів, от вони ждуть, що сюди з вилами прийдуть, щоб їх колоть. Насправді, от, ну от реально просто шербет, шоколадка, її зубами гризти неудобно. Тому це якби кухонний побутовий ніж. І по-перше, я його не міліція вивучила, а я його віддав охороні, тому що вже взагалі, я думав, в гардеробі там буде якась металова детектор чи щось. Не було, то я вже думаю, понесу його в рюкзаку. Тут уже я сам віддав охороні прямо в руці, і все було нормально. Депутатам хочеться скандалу. Я сподіваюся, що вони далі не будуть нагадати ці от нісенітниці, що придумувати, що не знаєте. Ми там виглядаємо страшно, чи у нас там туберкульоз, чи їм не подобається наш страшний зовнішній вигляд. Сам Євген вже знаний до того у вузькому колі бунтарів як борець за здоровий спосіб життя. Наприклад, навесні він зносив пивний кіоск біля школи. Що захищать ларьок, який пиво продає? Я пиво не п'ю, я п'ю чай. Всеукраїнська ж слава до хлопця нарешті прийшла завдяки звичайному кухонному ножу. Наступного разу активісти обіцяють прийти вже в понеділок. Кажуть, ходитимуть загрозливими делегаціями до Київради доти, доки мешканці в столиці не стануть пускати без жодних обмежень. Якщо цього механізму до приблизно середини березня не буде прийнято, тоді ми сюди повернемося. Я думаю, ця акція буде як мінімум схожа на вчорашню, а я думаю, буде набагато серйозніше. У смертельній аварії, яку в Дніпропетровську скоїв харківський чиновник, винен собака. Саме так екс-голова Зачепилівської райради Олег Токар пояснив слідчим причину ДТП. 2 місяці тому його джип вилетів на смугу зустрічного руху і протаранив одразу 3 автомобілі. Без жертв не обійшлося. Тоді усі, в тому числі міліція, говорили, що водій був п'яний. Пізніше з'ясувалося, що сказали начебто неправду. Справу вже почали розглядати в суді, але на перше засідання без жодних пояснень суддя журналістів не пустила. Від телекамер сховалася не лише служителька Феміди, а й сам підсудний. Без бою за право журналістів бути присутніми на засіданні не обійшлося й сьогодні. Суддя Вікторія Ігнатенко знову зачинилася в кабінеті, ледь побачивши телекамери. Питання представників ЗМІ проігнорувала. А можна узнати, ви розглянули наші клопотання чи ні? Вікторія Валентинівна.
У супроводі міліції служителька Феміди зайшла до зали суду. Вхід журналістам заблокував спецпідрозділ «Грифон». Чому подивимося? Чому ні? Ну, об'ясніть, чому ні? Згодом суддя за зачиненими дверима так і розглянула клопотання від ЗМІ. Журналістів на процес пустили, але без телекамер. Попри те, що офіційно судове засідання є відкритим, суддя заборонила відеофіксацію. Це так не потрібно. Шановні громадяни, у нас судове засідання. Нині підсудний, а на момент ДТП голова райради Олег Токар, який 2 місяці тому вилетів на зустрічну смугу і спричинив смертельну аварію, свою провину визнає лише частково. Каже, якби не собака, який зненацька вибіг на дорогу, то ніякої аварії і не було б. Мовляв, на таран пішов, рятуючи тварину. Автомобіль, який двигався справа від мене, чи спереді двигався, з-під нього вискочила собака. Я викрутив руль вліво. Сразу произошел удар с машиной джипа. После этого моя машина уже не управлялась. Про нового фігуранта кримінальної справи – собаку – прокуратура вперше чує. Каже, проти Токаря достатньо доказів, щоб довести його провину. По поводу собаки, дійсно, до відкриття матеріалів для ознайомлення ні орган досудебного розслідування, ні прокуратура о ній даних таких не обладала. Я вважаю, що сторона обвинення зібрала повністю доказательств, які підтверджують вину Токаря. У результаті ДТП загинув військовий пенсіонер. Нині його син вимагає моральну компенсацію в 1 мільйон гривень. Але Токар платити відмовляється. Каже, таких грошей у нього немає. Проте заявляє, у скоєному розкаюється. Я не вірю в іскренності, тому що якщо б чоловік був іскренний, якщо він дійсно розказував, зачем було сочиняти ці сказки по поводу собаки? Він признався, що ти вже був п'яний, да, дійсно ти п'яний був. Ну, откуда іскренність, якщо він намагається викрутитися? Цієї ситуації, щоб не нести наказання. Наступне засідання присвятять допиту свідків, але вже зараз відомо, що питання, чи був Токар у стані алкогольного сп'яніння, розглядатися не буде. Попри слова свідків та співробітників ДАІ, прокуратура довіряє експертизі медиків і підсумовує, Олега Токаря на момент ДТП визнано тверезим, хоча й заднім числом. Якщо експерти, медики, причому не один, дали своє заключення про те, що в крові алкоголя не було, скажімо, ніхто другої інформації дати не зможе. То, що там свідки говорять, що там був запах алкоголя і прочее, ну, це суб'єктивне мнення. Сьогодні апеляційний суд Житомирщини знову взяв під варту скандально відомого директора школи у Бердичеві. Педагога підозрюють у розбещенні неповнолітніх. Може додатися ще одна стаття – спроба зґвалтування дитини. Чоловіка затримали на гарячому. Проте для суду аргументи міліції виявилися не досить переконливими і директора звільнили під заставу у понад 45 тисяч гривень. Гроші той швидко знайшов, опинився на волі і навіть приступив до виховання у школі. Щоб не допустити ще одного інциденту з дітьми, правоохоронці звернулися вже до апеляційного суду. Підозрюваного в педофілії директора зрештою арештували. Більш того, в прокуратурі домоглися, щоб його звільнили з посади. Навіть натяку ніякого ми не могли б бачити. Кабінет директора ніколи не закривається. Він ніколи ніде якимось чином не залишався так, щоб можна було б щось би подумати. Ми не мали ніяких підстав. Це для нас шокуюча інформація. Хороша сім'я. І діти прекрасні, і жена, і людина, і депутати, все на світі. Чесно говоря, шокірован. У Житомирі з півсотні працівників трамвайно-тролейбусного правління пікетували облдержадміністрацію. Кондуктори та водії вимагали виплатити їм зарплату. Люди її не отримали вже 4 місяці поспіль. Якщо грошей не буде, обіцяють зупинити транспорт. На площі перед обласною адміністрацією зібралося кілька десятків людей. Майже всі вони – працівники Житомирського трамвайно-тролейбусного управління, кондуктори та водії громадського транспорту. Мітингувальники вимагають від чиновників погасити заборгованість по заробітній платі, яка, за їхніми словами, нині становить вже понад 5 мільйонів гривень. Ми прийшли виразити свій протест проти дій облдержадміністрації, яка планово знищує електротранспорт в місті Житомирі. Це вже триває 5 років з цією затримкою зарплати. Наші вимоги – виплатити зарплату за прошлий рік
і достойно платити зарплату в цьому році. Востаннє люди отримували кошти ще у листопаді, але й тоді лише частину. Нині ж у більшості грошей не вистачає навіть на їжу. Кожен виживає як може. Як може людина прожити за 300, за 400, як вони дають відсотки, там копійки дають? Ну, а як ви думаєте, за що жити, як не платять зарплати? От за що жити? От прийти, ну, за що жити? Якщо немає вдома грошей, за що жити? Там візьмемо, одолжимо, там одолжимо. Є ж добрі люди на світі. Підтримують протестувальників і прості житомиряни. Люди кажуть, якщо з міста зникнуть тролейбуси та трамваї, це вдарить по їхній кишені. Да, я підтримую як пенсіонер, тому що їздити на маршрутках для мене дуже накладно. За словами мітингувальників, у січні трамвайно-транспортне управління отримало державну субвенцію в розмірі 15,5 мільйонів гривень. Але цих коштів, впевнені люди, на всі потреби міського електротранспорту не вистачить і до кінця року. Це вже ми проїдаємо цю субвенцію, яка зараз є, ну, за 13-й рік. І я так знаю, що до іюня місяця ми проїмо цю субвенцію і все. Про те, що коштів не вистачає, знають і в міській раді. Тут кажуть, якби держава збільшила розмір субвенції, це допомогло б покрити всі борги перед працівниками. Для того, щоб нормально працювало трамвайно-тролейбусне управління, потрібно в межах 25 мільйонів державної субвенції. Зараз робиться все для того, щоб облдержадміністрація, обласна рада допомогли вирішити це питання. Ну і, звичайно, на наступний рік, на поточний рік, ми надіємося, що все-таки субвенцію для ТТУ збільшать. Однак люди обіцянкам чиновників віри не ймуть. Кажуть, кілька років тому вони вже зупиняли рух міського електротранспорту через борги по зарплаті. Тоді питання начебто вирішилося, але ненадовго. Нині мітингувальники прийняли резолюцію, якій просять владу терміново з ними розрахуватися. Якщо не допоможе, обіцяють приходити сюди щоденно або оголосити страйк. За півтори години пікету ніхто із обласної адміністрації до людей так і не вийшов. Правоохоронні органи міцно взялися за дорожників. Зокрема, міліція Черкащини підозрює уманських шляховиків у розкраданні 34 мільйонів гривень. Гроші зникли у період з 2011 по 2012 рік. У міліції встановили, що фінанси переказувалися на рахунки фіктивних фірм. Ті, у свою чергу, за допомогою конвертаційних центрів переводили їх у готівку. Слідчим управлінням міліції Черкащини відкрито кримінальне провадження. Серед підозрюваних – посадові особи «Умань-Автодору». Ці гроші не пішли на ремонт доріг, а в Черкаській області, ви знаєте, які дороги, а пішли до карманів, до кишень посадових осіб цього підприємства. Нараз проводиться розслідування кримінальної справи і громадськість прохід до розслідування кримінальної справи буде повідомлена додатково. На Житомирщині авіакатастрофа. Поблизу села Княжин, це Чуднівський район, впав літак Ан-2. Техніка належить авіакомпанії «Полтава Аеро» і виконувала рейс з Рівного до Полтави. За попередньою інформацією, пілот не впорався з керуванням через туман. Як наслідок, літак врізався в землю. Льотчик вижив, у чоловіка травма голови, він в лікарні. Крім нього, в літаку нікого не було, тож жертв вдалося уникнути. Сьогодні на Львівщині у райцентрі Каменка-Бузька перекинувся пасажирський автобус. Транспорт зіткнувся з вантажівкою і злетів з дороги у кювет. Загиблих немає, проте четверо людей отримали серйозні травми. Пасажирський автобус на швидкості вилетів на зустрічну смугу, де зіштовхнувся лоб-у-лоб із вантажівкою. Від удару маршрутка з людьми перекинулася в кювет. Свідки запевняють, водій автобуса просто не впорався з керуванням на слизькій дорозі. Коли він затормозив, дорога слизька була, і його занесло в грузовик. От. На зустрічну смугу, ну, вже виходу не було, йому це лоб. За попередньою причиною дорожньо-транспортна пригода сталася через те, що водій автобуса не врахував безпечної швидкості руху, внаслідок чого виїхав на смугу зустрічного руху і здійснив зіткнення з вантажним автомобілем «Мерседес». Чотирьох пасажирів маршрутки довелося терміново госпіталізувати. У людей переломи, забої, в декого черепно-мозкові травми. Стан хворих середньої важкості, значить,
одна із хворих там ще нарвана рана під коліної ділянки, друга хвора поступила із забоєм грудної клітки, і четверта хвора із закритою черепно-мозковою травмою з трусом головного мозку. Пасажири запевняють, автобус був переповнений, тому одразу й не зрозуміли, що сталося. Кажуть, відчули сильний удар і різкий біль. Був ціла маршрутка людей, навіть люди стояли, то дуже був великий удар. Потім зрозуміло, що щось сталося, і почали люди дуже швидко з маршруток втікати. Навіть оці двері передні, вони приплюснуті були, і всі виходили через задній хід. Обидва водії, якщо і постраждали, то не сильно. Люди здали тести на алкоголь. За попередніми даними, тверезі. Водії взято кров на вміст етанолу. Відповідно, вирішується питання про порушення кримінальної справи. На місці події працює слідчо-оперативна група. У Сумах внаслідок раптового займання автомобіля ледь не загинув чоловік. Водій дивом встиг вистрибнути з салону, і палаюча машина поїхала далі сама по собі. Догнали втікачку лише два відділення рятувальників. У салоні машини були балони газової установки. Якщо додати ще й повний бак бензину, інцидент міг закінчитися непередбачувано. Пожежники притисли автомобіль до узбіччя та загасили. За попередніми даними, причиною займання стало коротке замикання електромережі. Тепер господарю простіше купити нову машину, аніж відновити погорільця. Хлопця з Криму можуть притягти до відповідальності за знущання над тваринами. На своїй сторінці в інтернеті юнак розмістив відео, на якому два собаки бійцівської породи шматують третього безпритульного. На сполох забили захисники тварин, вони і місце проживання режисера-аматора встановили і звернулися до міліції. Все. На цьому відео дві бійцівські собаки гризуть безпритульного пса. Все зняв на мобільний телефон господар одного з підбулів і під назвою «Мої красені» виклав запис в інтернет. Для мене в першу чергу живодер. У нього хотіло наглості це знімати, а точніше це робити, так воно що зняло це на відео і виложило в інтернет. Це сільський парубок Денис, йому 22 роки. Саме на його сторінці у соцмережі було розміщено скандальне відео. Зараз хлопець виправдовується, нібито знімав не він, підбуль теж не його і взагалі винна безпритульна собака. Я не животер, як би. Собака сама заскочила во двор. Собака чужая, вот эту кобеля я брав, вона на неї напала. Поки вона її кусала, мама взяла телефон, ёшний телефон. Вона знімала це відео. Слова парубка підтверджує і його матір. Каже, це вона знімала собачу бійку, але пояснити навіщо жінка не змогла. Це ж не спеціально ми натравлювали. Це ж не спеціально, це ж от, говорю, калітка. Цей щенок перепрыгнув, сука гуляє. Звісно, вся деревня кобелі, всі будуть біжати. Ну, це ж я знімала на телефон. А він собі поставив, на пам'ять у отця цього... Цих щенків. Але за кадром чути лише чоловічий голос. Більш того, автор відео у тому ж спортивному костюмі, в якому Денис спілкувався зі знімальною групою. А ця жінка, нібито власниця одного з підбулів, каже, за те, що сталося, вона не відповідає, не вона ж знімала. Він вилазив, він тут сам розбирається. Тим більше і собака теж. У них же була у нас. Так що весь спрос з нього. У родині Дениса запевнили, їхні собаки безпечні. Воно, може, і так вважають захисники тварин. Небезпечним вони називають господаря. Штрафом тут не можна обходитися. Тут потрібно однозначно лишати свободи, тому що явно, що це був вже не перший, не останній випадок. Ми подали заявлення в генпрокурору, прокуратуру Криму. Нас курирують Київ. Що немаловажно, ті люди, які участвували в ділі по відулі. Прокуратура Криму вже відкрила кримінальне провадження за фактом жорстокого поводження з тваринами. Начато уголовне производство по двом статтям Уголовного кодексу. Жорстоке обращення з животними і розпространення матеріалів, які пропагандують культ насилля і жорстокості. В настоящее время органами внутрішніх дел проводиться досудебне слідство. Чи вижила дворняга з відео, хто зна. Денис так і не зміг пояснити, для чого оприлюднив жорстокий запис і що лишилося за кадром. Як сказати, похвастатися? Просто виложив. Я не знаю, для чого. Для чого фотографії вилажиш? То же саме і це зробив. У Полтаві шукають собаку, який покусав вже майже три десятки людей. Потерпілі звернулися до лікарні, бо є підстави вважати, що тварина хвора на сказ.
Відомо, що собака рудого кольору і безпородний. Серед людей, яких він покусав, семеро дітей. На пошуки тварини відрядили ветеринарів та рятувальні служби. Поки що результатів немає. Мене за коліно ж, от під коліно схватило. Потім почала за це, я упала. Ну і тоді ж руками вже захищалась. І ото я заколка в руку взяла і в пасть її, і вона розвернулася і пішла. На мене ззаді напала собака, кусила за ногу. Коли я повернулася, вона мене цапнула щось за руку. Потім я її почала відганяти, вона відбіжала, побіжала вперед і пыталась укусити жінку. З періодичністю 15-20 хвилин люди зверталися до майже 21-45. Всього звернулося 19 осіб з легкими укусами, а також з важкими укусами 9 потерпілих укушених. Важкі мається на увазі укуси кінцівок, рук, гомілок, стегна, там, ну, різного ступеня тяжкості укуси. Дана собака несе реальну загрозу здоров'ю громадян, тому для захисту мешканців нашого міста, для виявлення та знешкодження даної тварини зараз на вулиці міста вийшли дільничні інспектори міліції. У разі виявлення даного собаки ми будемо викликати комунальні служби для її відлову та знешкодження. А в Одесі рятували кота. Тварина видерлася на дерево, причому доволі високо, аж на 7 метрів. Проте спускатися назад пухнастому стало боязко. На дереві кіт просидів 3 доби поспіль, поки не приїхали спеціалісти із великою драбиною. Як рятували кота, дивіться далі. Люди говорять, кіт сидів на дереві 3 доби. Спочатку одесити просили допомоги в комунальників та рятувальників. З МЧС нам відказали, сказали, що у них немає обладнання, вони фізично не можуть допомогти. Енерго, от збит обращались, теж там нам навіть нахамили. В пожарку теж відказуються. І хочеться навіть, я говорю, Господи, взяти на себе такий гріх, обманути їх, сказати, що от пожар случился, щоб спасти животное. Мы звонили в электро, в горэлектро. Потом мы звонили, отказали нам. Ой, куда же мы еще звонили? В горэлектро. В пожарную звонили. Тоже отказали. В общем, я не знаю. Нам ніхто не може допомогти. В Одеській службі порятунку тварин також не змогли допомогти. Врешті хтось написав про кота на форумі. Волонтери зібрали гроші і викликали людей, в розпорядженні яких була автодрабина. А приехала машина. Девочек у наших есть транспорт. Мы приехали, захватили с собой сачок. Пытались своими силами справиться, но ничего пока не получается на данный момент. Сейчас будем пытаться что-то делать. Драбина завдовжки 17 метрів, але її не вистачило, аби дістатися до кота. Не хватило каких-то метрів, і у кошки шок. Вона дуже не спугалась. Вот, даже валеріанка не помогла. Кота зняли з дерева вже коли стемніло. Це зробили такі рятувальники. Кіт безпритульний, але після порятунку знайшлися люди, які забрали тварину до себе додому. А на Київщині вже скоро нікому буде рятувати людей. Принаймні, про це селяни сьогодні говорили заступниці губернатора. У Бориспільському районі закривають лікарню, яка обслуговувала відразу 6 населених пунктів. Її закривають, проте альтернативи людям не дають. Які контраргументи у чиновників, дізнавалася Юлія Крук. Шкутильгаючи та оминаючи калюжі, жителі села Вороньків ідуть до клубу. Сьогодні тут відбудуться загальні збори. Люди хочуть врятувати свою дільничну лікарню. Із району повідомили, що заклад будуть реорганізовувати. Стаціонар закриють, а медиків скоротять. Сказали, що не буде лабораторії нашої, що не буде рентген-кабінету, не буде стомат-кабінету і фіз-кабінету. Такі заяви викликали справжній бунт. У клубі яблуку ніде впасти. Усі обговорюють медичну реформу, яка для селян як сніг на голову. Послухайте, якщо цю реформу проведуть так, як її пропонують, то той контингент лікарів, який залишається, він фізично не подужає обслугувати цих людей. Тобто сіл з наших пороблять хоспіси. Лягай, вмирай. Ніхто до тебе не приїде. За які кошти їм по тих Борисполях, Переяславах їздить? Люди добрі, подумайте. Це люди звертаються до районних і обласних чиновників. Сьогодні їх приїхала ціла делегація. Заслухавши невдоволених, голова райради обіцяє, із рішення сесії виключать пункт про реорганізацію. Позиція у нас за районною адміністрацією одна. Оставити лікарню так, як вона є в структурі ЦРБ. Ніхто її не збирається сокращати або закривати.
цього не буде. У області реформували вже 20 лікарень, і жодної таких проблем не було, каже заступниця губернатора. Людям просто не пояснили, що ці зміни лише на краще. Ми запропонували реорганізацію дільничної лікарні в амбулаторію загальної практики сімейної медицини. Селяни натомість хочуть залишити усе так, як є. Бояться, що під виглядом реорганізації лікарню таки закриють. Це вони приїхали вас дурити, тому що якщо не хочуть, то так стане ситуація в бруд. Надалі чиновники пообіцяли з людьми радитися і без дозволу громади ніяких змін не проводити. Тим часом у Верховній Раді вже зареєстрували проект закону про мораторій на реорганізацію і закриття лікарень. Сьогодні це пошесть. Масово під приводом проведення так званої медичної реформи масово закриваються сільські лікарні, міські лікарні. Кажуть, що от ми сільську лікарню закриємо і ви їдете в райцентр лікуватися. Але при цьому в райцентрі не додають ні лікарів, ні кількість койко-місць. Не чіпати Воронківську лікарню чиновники обіцяють до 2014 року. Хто знає, які ще реформи до того часу проведуть. У Києві знову комунальна аварія. Без води тисячі людей, а також дитячий садок та школа. З подробицями наші кореспонденти. Де тонко, там і рветься. Мешканці висотки по вулиці Симиренка ще зранку шикуються в чергу з бідонами і пляшками. Десь поряд з їхнім будинком сталася аварія на мережі. Вода з кранів зникла. 10 годин утра взагалі не було ні холодної, ні гарячої води. Люди ж теж треба в туалет, і треба їсти зварити, дітям помитися, води немає. Сусід сказав, що об'явлення написали. А що написали? Що ні, холодної, гарячої, ні в'язно, коли буде. А це вже вулиця Гната Юри. Мешканці поки з водою, але чи надовго, не знають і самі комунальники. Під вечір бригада тільки почала шукати тріщину. Чи відключить людей, залежить від її розміру. Вода десь на час відключимо, коли розриємо і це. Там або перечекають, або замінять участок. Комунальники пояснюють, і раді були б працювати швидше, та виходить не завжди, бо аварій щораз більше є. Старі труби рвуться по кілька разів на день. Та не два або три рази на одному місці роють. Скільки можна в цьому місці рити? То або от тут роють, або от там роють. Тобто от цей участок – постійна зона розриття. А часто доводиться виїжджати на подібні аварії? Кожні сутки. Зверху лє, а в кранах пусто. Лише за сьогоднішній день у столиці від води відключили близько 10 житлових будинків, музичну школу та дитячий садок. Це все через аварії на водогонах. А от частина Шевченківського району змушена сидіти без комунальних вигод через планові ремонти. Сидіти людям без води до суботи, обіцяють у водоканалі. А ось мешканцям цього будинку на Новопольовій не позаздриш. Їм і підвал затопило, і подвір'я розрили. А пообіцяти, коли саме буде вода, не змогли. Ну, труба лопнула, що? А далі відкопати нельзя, бо вода біжить. Вода біжить, з підвала вода біжить, і все. Що далі? Людям воду відключили? Ну, он стоїть водовозка. Звісно, відключили. А надовго? Якщо б брали воду оцю, вже б через час була б готова. Сьогодні у передмісті Дніпропетровська поранили міліціонера. Інцидент стався під час спроби затримати злочинців. Ті стали тікати і відкрили вогонь з вогнепальної зброї. Правоохоронці гналися за машиною з злочинцями, ті стали стріляти, одна з куль поцілила в оперуповноваженого карного розшуку. Чоловіка госпіталізували, інших постраждалих немає. Зі сторони предполагаємо преступників було оказано сопротивлення нашим сотрудникам. В дальнейшем вони стали преслідувати одну із машин наших сотрудників і по путі слідування горить розк призвели більше 15 вистрілів по машині наших сотрудників, які розслідували два оперуповноважених города Дніпропетровська. В результаті один із них отримав огнестрельне ранення в область спини. Він прооперований в даний момент, знаходиться в лікарні в тяжкому стані з ним. Йде досмотр цієї машини наших сотрудників. Звісно, мною був введений відповідний оперативний план, і в результаті прийнятих мер нами задержано кілька чоловік, які причастні до цього стрільбі, в тому числі і стрілявши по машині.
Правоохоронні органи Луганщини затримали чоловіка, на руках якого кров дочки. Дівчинку він вбив ударом по голові, дитині було усього 2 роки. Мав позбавити життя ще й сина, хлопчику 5. Та коли його душив, саме нагодилася міліція. Тож дитині вдалося вижити. Дітовбивця 80-го року народження. Раніше він не мав проблем із законом, тим не менш. В міліції з'ясували, що чоловік мав чіткий намір позбавити нащадків життя. Для цього і пішов з ними з дому. Мотив вбивства, скоріш за все, релігійний. За словами матері дітей, чоловік останнім часом захоплювався сатанізмом і поводився доволі дивно. Хлопчик, якому вдалося вижити під наглядом лікарів, у сім'ї є ще й 3-я дитина, дівчинка 9 років. Вона на очі батьку, на щастя, не попалася. По двум даним фактам открыто 2 уголовных производства. Первое по статье 115 умышленного убийства. Второе по статье 115 через 15 по факту покушения на умышленное убийство. В данный момент проводится досудебное следствие. В ходе досудебного следствия устанавливаются мотивы совершенного преступления. Далі про нову телефонну аферу. На номери одеситів здійснено атаку. Впродовж кількох днів абоненти сотових операторів отримували дзвінки з підозрілих номерів, що зареєстровані у Гвінеї, Латвії та на Кіпрі. Коли люди намагалися передзвонити, з їхніх рахунків одразу знімалися усі гроші. Валерії подзвонили з невідомого номера о 6 ранку. Судя по всьому, дзвінок длився дуже недовго, тому що обычно я просипаюся від дзвінків. Вот, а здесь не проснулась, то есть он где-то буквально пару секунд длился. Потом, утром уже проснувшись, я посмотрела этот пропущенный, не поняла, откуда это, вот, потому что, сразу подумала, кто может там из-за границы звонить. Перевірити здогад Валерія вирішила через інтернет, а коли з'ясувала, що телефонували їй з Нової Гвінеї, передзвонювати не стала. Така ж ситуація виникла і з Анастасією. Сьогодні утром мені зазвонив телефон, я посмотрела на номер, він показався мені каким-то странним, там був іноземний код, і дзвінок був дуже короткий, буквально пару гудков. Перезванювати я, звісно, не стала, подумала, що хтось ошибся номером. А потом зайшла в інтернет, посмотрела, що на форумах огромне кількість сообщений о мошенниках, о том, що люди брали трубку, перезванювали, і потом у них пропадали всі деньги со счету. У соціальних мережах зараз справді активно обговорюють дивні дзвінки з закордонних номерів. Люди, які потрапили на гачок аферистів, розповідають, побачивши пропущений виклик, передзвонювали. На тому кінці дроту грала музика. А потім з мобільного рахунку зникли всі гроші. Представники мобільних операторів кажуть, атака з гвінейських номерів торкнулась не тільки України. Постраждала не тільки Україна. Телефонували не лише українським абонентам, постраждали ще кілька країн. Через те, що вчора ввечері асоціація GSM-асоціація, яка об'єднує 800 операторів світу з 22 країн, зробила попередження електронне всім мобільним операторам про те, що зараз іде дуже серйозна потужна хвиля шахрайства з Гвінеї. Але згодом абоненти почали отримувати подібні дзвінки з Латвії та Кіпру. Деякі фахівці вважають, шахраї можуть знаходитись навіть на території України чи безпосередньо в Одесі. Есть такая система переадресации. Возможно, был тот случай, когда путем 3-4-5 переадресаций истинный номер был спрятанный. Что еще хотелось бы сказать, что маловероятно, чтобы это злоумышленник, если уж что-то таковое было, а не просто какой-то технический сбой, что он находится за пределами страны. Правоохоронці поки що не готові назвати ситуацію з дзвінками шахрайством. Якщо були считані деньги з счету, то це елементарна кража. Тут необхідно, як говориться, экспертное заключение следственных подразделений, то есть как рассматривать этот вариант, понимаете? И как оценку, да, оценку, какую, правовую. Оценку правовую, это мы, как говорится, есть в этом варианте был состав преступления или нет? Представники мобільних операторів закликають своїх абонентів бути уважними. Українські номери починаються з плюс 380. Але що робити, коли з-за кордону дзвонять родичі? Исходящие звонки, они тарифицируются. Тарифікація залежить від того, какому оператору, какой типе услуг, какому типу услуг и даже в какой стране находится этот номер. Вот этот момент можно, абонент может перепроверить сам. Интернет сейчас есть практически в каждом доме, у многих есть на смартфонах. Либо обратиться уже к мобильному оператору в колл-центр. В колл-центр со своего телефона мы это рекомендуем. Є ще одна ознака шахрайських дзвінків. Вони дуже короткі і розраховані на те, що люди передзвонять. Але ж завжди можна відправити смс, воно коштує значно дешевше, і якщо з-за кордону телефонують родичі чи друзі, вони знайдуть можливість відповісти чи передзвонити.
У Мукачевому, це Закарпатська область, крадіжка діамантів обернулася курйозом. Чоловік спробував пронести коштовності, як свого часу Юрій Нікулін, під гіпсом на руці. А коли його викрили, то просто їх проковтнув. Злочинець поцупив прикраси в одному з готельних номерів, проте власник вчасно помітив пропажу і забив на сполох. Крадія затримали у барі, чоловік хизувався здобиччю перед корішами. При появі міліції злочинець від страху проковтнув добро, але правоохоронці повернули коштовності назад, не вдаючись до хірургічної допомоги. Я думаю, що під бором ключа він зайшов в номер. Побачивши ці речі, він поклав собі, надів собі їх на пальці, обмотав якоюсь хусткою, вибіг, намагався спрятати один із перснів, а інший навіть проковтнув. Але хлопці зробили оперативно, витягнули в нього з рота найдорожчий перстень, і так вдалося врятувати моє майно, скажімо так. 10 крадіжок було скоєно в місті Мукачеві, одна була скоєна крадіжка в Мукачевському районі. Значить, дії даної особи були кваліфіковані по частині 3 статті 105 Кримінального кодексу України, по якій передбачено покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 3 до 6 років. Далі про тих, хто живе у лісі, причому не день-два заради забавки, а 15 років, бо нужда змусила. Герої наступного сюжету з Львівщини. Вони чистої води бомжі, обох виставили за двері родичі. Чоловік із жінкою певний час жили по вокзалах, та одного дня зустрілися і вирішили, що вже годі. Зараз обоє мають намет у лісі, господарство з 4 собак та роботу. Під Львовом прямо у лісі оселилася молода сім'я. Чоловік і жінка поставили намет, облаштували господарство, кухню, невеличке подвір'я. Кажуть, раніше у них були власні квартири і будинок, але родичі забрали житло собі, а їх вигнали жити на вулицю. 35-річна Яна та її 34-річний чоловік Слава вже 15 років змушені жити в лісі. За цей час вони облаштували поміж дерев справжнє помешкання, у наметі спальня, під деревом кухня. Яна розповідає, чоловік у неї прискіпливий, вимагає, аби територія була прибрана, а їжа смачна і свіжа. Отут я зараз борщик варю. Отут у мене бульбочка, от капусточка, спеції. У мене, вон, бачите, там спеції і все. То я, вон, бачите? Заправку до борщика, піджарила бурячок, майонез. Ну, все як має бути до борщика, бо в мене чоловік любить, щоб в мене було все. В'ячеслав своїми руками самотужки ставив намет, запевняє, таке житло тільки на вигляд холодне. Насправді ж у ньому навіть у люті морози тепло і затишно. Починаємо робити каркази, а потім вже утеплюємо. Клійонки йдуть, там покривала, перелон теплий. Тут не є ні холодно, ні як файно спиш собі, нормально. Люди познайомилися на вокзалі. Обоє були безхатченками. Жебракувати не захотіли, тому вирішили жити разом. Познайомився з першою жінкою, розписав. Я її приписав до себе, поки я поїхав на заробітки в Івано-Франківську область. Вже приїхав, хати вже не було. Вона хату продала за 8 тисяч. Підійшов он, мій чоловік Славик, познайомився. Якось так, слово за слово, мене пригласив. Теж не мав хати, так розговорилися двоє в біді. І так у нас пішло. Лісним жителям допомагають селяни. Люди приносять їм харчі та одяг, іноді наймають виконати дрібну роботу. Хто попросить десь купати город, ще щось, вони такі безвідказні люди. Як допомагаєте? Та, ну чи можу, то собакам буду зробив, то я не раз собакам даю їсти. Безхатченки зізнаються, у них немає часу пиячити й бити байдики. Зранку люди шукають у лісі металобрухт, вдень працюють у селян, а вночі охороняють новобудови. Кажуть, же бракують тільки ліниві. Бачимо, бугаї здорові, вибачте, бугаї. Ними, вибачте, у город пахати. А вони стоять, та йди зароби, скільки калимів є, вибачте, та можна заробити, як то крати. От ми, хоч ми живемо в палатки, так, але ми стараємося заробити якусь копійку. Є водою мутика. Його шукаємо, де є вам пояснити горби, бо там є метал. Там тільки вказує, одна бляшка попадається, значить там є метал, ми маємо. Яна і В'ячеслав бояться лише чужинців, які ходять по лісу. Кажуть, бувало, що їх обкрадали, а одного разу навіть спалили намет. Нараз нижнє більо познімають, одяг постирають, навіть то знімають. Нараз було і палатку нам спалили. Зараз подружжя охороняють 4 собаки, яких вони знайшли покинутими в лісі.
А тоді, ну, то вона була прив'язана тут на колі. І, ну, хтось прив'язав, щоб, напевно, приїхав додому. То ми знайшли її, викинули коло лісу. Намет наметом, але Яна і В'ячеслав мріють, що колись у них таки з'явиться справжній будинок, і вони нарешті зможуть народити дитину. Хочете дитину, щоб була маленька дитина. Але в тих установах дитина ніяк не може. Просто хочу попросити людей. Як можете, люди, то й допоможіть. Мрію про хату, город хочу. Хочеться хазяйства. Українська армія ставить на озброєння нову систему десантування «Адаптер». Її запозичили в американців, які мають багатий досвід участі у військових діях. Раніше наші солдати з неба на землю спускалися лише з парашутом або за допомогою альпіністського спорядження. Останнє, до речі, травмувало руки. Тепер же спеціалісти матимуть можливість з вертольота оперативно дістатися чи то до місця займання, чи то на підтоплену ділянку, щоб врятувати людей. З подробицями Лілія Родіна. У Миколаєві презентували нову для України систему десантування. Зараз її вводять до програми підготовки вітчизняних військовослужбовців. 50 офіцерів з усіх областей України тиждень навчалися новому методу десантування. Тепер у присутності відеокамер складають іспити. Миколаївський полігон 79-ї окремої аеромобільної бригади. Саме він став першим плацдармом, де опановували систему десантування «Адаптер». Принцип її роботи досить простий. Над місцем, де треба десантуватися, зависає вертоліт. З його борту скидаються два канати по 24 метри кожен. По них особовий склад спускається на землю. Ну, це суттєво збільшить бойові можливості розвіддесантних підрозділів, груп спеціального призначення. Ну, по-перше, ми зможемо їх доставляти в місцевості для виконання завдань, де неможливо здійснити посадку вертольота посадочним способом. І також здійснити евакуацію даних груп з місцевості болотистої, лісистої, скриж. Військові кажуть, така система десантування на сьогодні є хіба що в Америці. І на практиці вона вже показала свою ефективність. Вона себе зарекомендувала, наприклад, при війні в Іракі з збройними силами Америки, коли теж було десантування, наприклад, на будівлю, десантування на обмежену площадку. Півсотні офіцерів військових частин з усіх областей України тиждень опановували нову систему десантування. Спочатку в теорії, потім на практиці, адже спуск по канату на землю здійснюється без страховки, тож потребує певного порядку дій. Десантник підходить до обрізу рампи, береться в даному випадку лівою рукою за канат, лівою ногою підтягує, центрує канат, береться за канат, перехватує канат правою рукою, переносить вагу на канат, прижимає ногою правою та виконує спуск. Канати, які кріпляться на вертоліт, зручні та безпечні для спуску, кажуть фахівці. Вони виконані на замовлення зі спеціальної динамічної нитки, мають особливе плетення та міцність. Кожен такий канат витримує до 12 тонн вантажу. Тут м'який, обтягується, становиться більш тонким і немає опіків. Ви чуєте, що він розтягується? Да. І коли він розтягується, ручка обхватувати дуже удобно його. І він гасить колебання, і він удобний. Ну, а так ти якби зацепляєшся за нього. Да. У комплекті з канатом йдуть і спеціальні шкіряні рукавиці, які мають одягти кожен десантник, аби вберегтися від опіків. Спеціально шкіряні перчатки, щоб було зсередини мало шкіру, щоб менше було віддача тепла. Тобто, коли спускаємося, йде велике тертя, і руки можуть, щоб не було опіку пальців. За тиждень військовослужбовці, яким першим випала честь опанувати нову систему десантування, зробили по кілька десятків спусків та евакуювань. Кажуть, в захваті і від самого процесу, і від того, які можливості відкриває адаптер, в тому числі при надзвичайних ситуаціях в мирному житті. Дуже, так сказати, в трудній місцевості ніяка от система не підійде. Ні парашутна, ні вертоліт не зможе сісти на обмежену площадку, де ліс, де горна місцевість. А при допомозі адаптера ми зможемо як евакуватися, так і десантуватися на будь-яку місцевість. Так, на Західній Україні от наша частина приймала участь в підтопленні, яке було там в потилу. Наші хлопці виїжджали, теж там бувало, що люди були на будинках. Цей самий фотроп дозволяє так само брати і евакувати людей. У нас було по 6, а він дозволяє 12 чоловік, тобто, брати на себе. Офіцери, які першими опановували нову систему, склали іспит на відмінно. Тож із 15 лютого адаптер офіційно стане на озброєння української армії.
Це всі надзвичайні новини на сьогодні. Вдалих та безпечних вам вихідних. Завжди ваш Костянтин Стогній.